Це один зі складів допомоги українцям у британській столиці. Ним опікується Лондон Євромайдан та ініціатива Support Ukraine. Волонтерський рух наших діаспорян за кордоном досі доволі потужний. Але зараз допомога більш адресна. Речі збирають та відсилають за запитами з України. Тернополянка Леся у Лондоні живе вже 12 років. 8 із них активно займається волонтерством. Все почалося після окупації Криму та вторгнення росіян на Донбас. Мій друг, який служив в Збройних силах, просто запитав, чи є можливість чимось допомогти. Була зима, дуже холодно. І спочатку зібрала кошти, купила просто теплий одяг хлопцям, потім купила автомобіль, потім ще один автомобіль. І так воно почуть-почуть закрутилося. З початком повномасштабного вторгнення Леся завантажила та відправила десятки фур з гуманітарною допомогою для українців. Перший місяць то взагалі просто всі жили на складі. Просто жили на складі. Я переїхала зі свого дому в дім до своїх друзів, щоб мені ближче було подорожувати до складу. Останні місяці пожертви на потреби українців дуже скоротилися, каже Леся. Але ж запитів від вояків менше не стає. Потрібні автівки, тепловізори, рації, дрони. Тож дівчина вирішила на свій день народження організувати збір на безпілотник аеророзвідки. Метою поставила 6 тисяч фунтів. Це майже 300 тисяч гривень. Назбирала їх лише за 3 дні. Тому вирішила підняти планку і купити весь комплекс. 2 літаки і наземну станцію управління. Дуже тішать маленькі пожертви. Буквально 3 фунти, 5 фунтів. Ти розумієш, що людина, можливо, не має можливості дати, але все одно хоче прийняти участь і пожертвувати хоча б ту свою каву, той свій круасан. І це дуже класно, насправді. За 9 днів Лесі пожертвували понад 17 тисяч фунтів. Це майже 800 тисяч гривень. Гроші надходили з Британії, Іспанії, Італії та Польщі. А отже, дуже скоро розвідка отримає в користування ось таких пташок. Це безпілотний апарат українського виробництва «Валькірія». Його використовують для аеророзвідки, щоб координувати роботу артилерії. Він може літати до 2 годин і розганятися до 100 кілометрів. Дуже складно його збити, тому що він летить дуже низько, дуже швидко і дуже непомітний для ПВО. Це київське виробництво «Валькірій». Проект започаткували волонтери армії СОС. Він пройшов випробування у Збройних силах і вже 5 років працює в бойових умовах. Розробники пишаються стійкістю пташок до російської радіоелектронної безпеки, так званого РЕБУ або глушилок. Аналоги в світі є. Із мінусів вони дорожчі в 5 разів. По-перше, по-друге, вони не мають бойового використання. Вони не ребостійкі. Ми літаємо в РЕБ. Ми не боїмося російського РЕБа, і ми його знищуємо. А літаки, на які назбирала гроші Леся у Лондоні, вже на кінцевому етапі виготовлення. В проділах, напевно, 1-2 тижні літаки будуть готові, комплекс буде готовий для використання. Людина, для якої цей комплекс зроблений, прибуде на навчання, пройде навчання, це тиждень займає, і отримає цей комплекс, і буде з ним працювати вже в бойових умовах. Останнім штрихом буде нанесення назв на безпілотники. Їх обирали голосуванням. Обрали ім'я Джонсонюк на честь Бориса Джонсона і Вівйорка на честь мого дня народження, бо у мене такий позивний Вівйорка. От, це не я придумувала, це люди проголосували. Вже відомо, кому віддадуть цих пташок. На них буде літати Руслан, хлопець, який поїхав на фронт з Лондона. Мені здається, що це буде дуже символічним, коли більшість коштів збирали в Британії, і літати на них буде британець українського походження. І взагалі Лондон критично важливе місто для «Валькірій», бо тут організували своєрідний хаб, закуповують запчастини для цих безпілотників і передають до Києва. Займається цим Михайло. Люди повинні розуміти, або ми в ЗСУ, або ми працюємо для ЗСУ. Тобто має бути одне або друге. Так що це є ця війна. Ми надіємося, що вона закінчиться скоро. Щоб закінчити її скоро, нам потрібно працювати швидше. Місцеві волонтери й далі збирають гроші на потреби нашої армії і нагадують світові про нашу боротьбу. 3 на тиждень у Лондоні проводять мітинги на підтримку України із закликом продовжувати озброювати ЗСУ. Світлана Чернецька, Юрій Куций, Юрій Романюк та Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер» для марафону «Єдині новини».